Міський голова Сум – фігурант кримінальної справи за службову недбалість. Поліцейські порушили кримінальне провадження 12 березня цього року. Причина – виплата субсидій за той час, коли по факту опалення не було. Мова йде про зрив початку опалювального сезону. Тоді третина Сум була без тепла майже 3 тижні. Державний бюджет попередньо втратив понад 318 мільйонів гривень. Це сума грошей, які відшкодовувалися як пільги і субсидії. Про цю справу нам стало відомо із власних джерел у правоохоронних органах, а у відділі зв'язків із громадськістю цю інформацію офіційно підтверджують. По даному кримінальному провадженню проводиться досудове розслідування Сумським відділом поліції. Розпочати дане кримінальне провадження за ухвалою Ковпаківського суду 11 березня поточного року. У міській раді про цю справу вперше дізналися від журналістів. Нагадаємо, Олександру Лисенку бути фігурантом справ не вперше. У 2018-му він був підозрюваним у справі по двом фактам порушення конфлікту інтересів. Виписував премії сам собі. Цього року триває процес по справі, яку передало до суду НАБУ, склавши на Лисенка 14 протоколів за корупцію, порушення конфлікту інтересів та порушення при заповненні декларації.